так. Ого! Вона не боялась, тепер їй стало страшно. Ні, за лапи держи, вона улетить зараз від тебе. Ну, мілая, прості. Опусти голову, кладі голову. Давайте пакет. Мені здається, що вона вже до цього розібрала штук 50 курей, до цього і штук 200 зарізала. Чесне слово, це перше вбивство, яке я зробила. Взагалі, в принципі, якщо потрібно, то я зроблю все.